та сім'ями. Перед телевізором збираються цілі родини. Проект «Міняю жінку» в ефірі уже третій сезон, як я сказав, поспіль. І це серйозний період у такому швидкоплинному телевізійному просторі. Спеціальні гості «Сніданку» сьогодні шеф-редактор шоу Анатолій Рема та продюсер Оксана Кучерова. Вона де зараз? Стоїть у пробках, в снігу, все місто в снігу. І ти ледве доїхав, так? Ледве встиг, але я сподіваюся, що до кінця нашої розмови Оксана під'їде. Так от, кожен сезон реаліті-шоу «Міняє жінку», що далі, то гарячіше. Ми про це знаємо. У першому сезоні мінялися жінками українські сім'ї. У другому це були обміни вже з іноземними, так, сім'ями. Так, були міжнародні. Я не скажу, що всі, але частина обмінів були міжнародними. І третій сезон розпочався, ну, зовсім скандально. Увага на екран, у нас є сюжет. Україна – місто Дрогобич. На обмін жінками пішли дві землячки. Для вчительки української мови і літератури місцевої школи – радість. Ванна. Обалдеть. З новою сім'єю Галина Ілик ходить у ресторани. Вперше потрапляє до косметологічного салону і на спа-процедуру. Чи може таке не сподобатися учительці галичанці? І все було б казкою із щасливим фіналом, якби не людський осуд. Мер Дрогобича, головний педагог міста, директор школи, де працювала Галина, всі в один голос засуджують жінку. Звинувачують у аморальності. Тут ще трошки є. Прошу мені налити коньячку. Мовляв, всяка така, Галина Ілик заплямувала імідж славного міста Дрогобич. Розплата неминуча – звільнення. Тепер безробітна вчителька розводить руками. Ні роботи, ні заощаджень, ні поваги земляків. Отже, останній ефір потягнув суцільний скандал для вчительки Галини з Дрогобича. Власне, вона досі не може отямитися. Анатолію, ну от ваша оцінка, як можна виплатитися з цієї ситуації і як ви оцінюєте те, що сталося? Ну, давай почнемо спочатку з оцінки. Я вважаю, що неприпустимо звинувачувати людину в аморальній поведінці на підставі реаліті-шоу. Перше, це шоу, по-друге, у самій програмі жодного кадру аморальної поведінки не було. Ви щойно бачили, як чоловік наливає Галині чарочку коньяку, пів чарочки, але в кадрі вона нас жодного разу не випиває. Ми не показуємо, як вона, чи вона його випила, чи ні. Розумієте, а там були геть абсурдні звинувачення. В попередньому кадрі вона була у спа-салоні, то на такому громадському цькуванні її запитали, а навіщо тобі шоколадне обгортування? Ти що, хотіла, щоб з тебе чоловіки той шоколад злизували? Ну, розумієте, так можна зайти далеко. Так можна зайти до того, що завтра в центрі Дрогобича будуть палити багаття і спалювати відьом. Це якийсь феодалізм. Анатолію, ну, не вкладається в голові, чесно кажучи. Можливо, в іншому причина криється. Минулого разу ви мінялися дружинами з інших міст. Тут місто Дрогобич, невеличке місто, в якому один одного знає. Це одне те саме, можливо, що на одному поверсі живуть люди, вони міняються сім'ями, тобто такі, вибачте за слово, свінг. І така реакція людей, суспільства тамтешнього. Ви розумієте, в третьому сезоні ми вирішили показати нетипові, скажімо, конфлікти. Ось сусідський обмін. Люди, які живуть в одному містечку, невеликому, яким є Дрогобич, і вони один одного не знали. Ми хотіли показати, що в одному місті живуть різні люди, проводять різний спосіб життя. І, власне, це було нашою метою. А не стравити дві сім'ї. І ми навіть сподівалися, що вони подружаться. В кінці програми цього не вийшло, але наскільки я знаю, зараз Лариса з Галиною тісно спілкуються, бо вони обидві мають проблеми. Лариса теж має проблеми. Станом на сьогоднішній день почалися проблеми і в Лариси. І ти запитав, як ми допомагаємо. Ми розповсюдили матеріали для преси. Наша зброя – це слово. Найперше ми допомагаємо словом. Ми розповсюдили наша прес-служба. Ні, не тільки психологічно. Матеріали для преси, які розповіли про ситуацію. Вчора цілий день у Дрогобичі був наш регіональний кореспондент. Омеляно Щудляк. Він на місці розбирався з ситуацією. Ми цього так не залишимо. Це не в наших принципах, коли у наших героїв проблеми, залишати їх наодинці з тими проблемами. Ми захищаємо їхнє добре ім'я і репутацію свого каналу. До речі, я можу сказати, що Омеляно Щудляк дуже прискіпливо ставиться до цієї проблеми, до цієї ситуації. Зараз він знімає окремий репортаж, стежить за подіями в Дрогобичі. І сьогодні о 19:30 в новинах ТСН дивіться продовження цієї історії, що станеться далі з Галиною Ілик. Будь ласка. Ну, якби це був єдиний скандал, ми переходимо до іншої теми в рамках телешоу «Міняю жінку». Єдиний скандал в третьому сезоні, ми тільки що про нього поговорили. Не менш скандальний, тобто
дуже скандальний, я б так сказав. Сьогодні ви зможете про це дізнатися в самому випуску телешоу «Міняю жінку» після новин ТСН о 20:10. Так от цього разу мінялися дві родини – українська і канадська. У короткому сюжеті ми зараз пояснимо, що там, власне, трапилося. Увага на екран. Усе починалося, як завжди. Дві сім'ї – українська і канадська. Дві жінки – Олена і Сабріна. Але з останньої не все так однозначно. Якщо брати верхню частину, то я б одразу сказав, що це не жінка. А коли дивишся туди далі, то вже сумніво. Як виявилося, сумніви не безпідставні. Сабрина жінкою стала не так давно. Ще 10 років тому вона була чоловіком. Час для повна, все. Транссексуалка із Торонто в українській сім'ї протягнула недовго. Лише 3 дні. Доглядати за 2 дітьми, мити посуд, готувати вечерю – такий набір виявився не до смаку Сабрині. Я вже пішла посварити. Канадська танцівниця звинуватила організаторів проєкту у рабстві. Почала погрожувати міліцією, вимагати $2000 і в результаті рюкнула дверима, покинула проєкт. Зйомки реаліті-шоу і в Торонто, і в Броварах припинилися достроково. Подія міжнародного кшталту. До речі, ще раз я нагадаю, що повну версію цієї історії ви зможете побачити сьогодні ввечері в телепроєкті в шоу «Міняю жінку» після новин ТСН о 20:10. Анатолію, ну, власне, що стало ключовим моментом ось цієї історії? Що підштовхнуло до цього? Ти знаєш, Руслане, я навіть до кінця сам не зрозумів, тому що чітко сформулювати свої претензії Сабріна так і не змогла. Ми довго думали над тим, що могло статися, аналізували те все, що вона говорила, дійшли висновку до того, що людина хотіла себе спробувати в ролі матері, але вона, ця роль для неї виявилася непосильною. Стався якийсь нервовий зрив, тому що люди, які піддаються операції зі зміни статі, це не одна операція, вона їх перенесла 15. Вони живуть на гормонах і в них психіка досить слабка. Вона могла цього не витримати і стався якийсь нервовий зрив. Саме так ми пояснюємо все те, що потім відбулося. Тому, а ви що... могли спрогнозувати? Ви ж розуміли, яка людина буде брати участь у вашому телешоу? Так, абсолютно. Ми могли спрогнозувати, але ти знаєш, ймовірність прогнозів, вона не може ніколи бути 100%. Ми себе убезпечили різними способами. Ми консультувалися з психологами, з сексологами, з як поводять себе люди після таких от катаклізмів. Ми намагалися підібрати відповідну сім'ю. Я вважаю, що ми з родиною, з Броварів, не помилилися ні на йоту для того, щоб туди потрапила Сабріна. Але все ж таки чогось, можливо, не врахували. Десь не врахували її попереднього досвіду, ким вона працює, і що для неї звичайні, скажімо, материнські обов'язки стануть ось таким випробуванням, яке вона назвала рабством. До речі, пане Анатолію, те, що ви кажете, врахували чи не врахували, ми знаємо, що Сабріна була невдоволена, власне, матеріальною складовою. І, власне, ну, там, де гроші є, там і наслідки завжди несподівані. Так. Як, власне, ось цей бік пояснить цієї ситуації з матеріальної точки зору? Я скажу, що вона... Як правило, ми виплачуємо якісь, це ми називаємо компенсацію за незручності, тому що знімальна група 6 днів товчеться в твоїй квартирі, користується електроенергією, водою, таке все інше, і взагалі людина відволікається, витрачає свої зусилля. Звичайно, ми виплачуємо якусь матеріальну компенсацію сім'ям, як українським, так і закордонним. Ця компенсація однакова як для українських, так і для закордонних сімей. Оскільки ми дуже хотіли показати саме цю історію, тому що ці люди живуть серед нас, і ми хотіли показати, з якими проблемами зіштовхуються транссексуали. Те, що вони хочуть бути матір'ю, але фізіологічно цього не можуть. Отже, які способи, як це буває. Ми хотіли дуже, щоб Сабріна взяла участь в нашому проєкті і пішли на деякі поступки, тому що вона від самого початку вимагала дещо більшої компенсації, зваживши на те, на рівень життя в Канаді, на те, що вона тиждень не працюватиме, на роботі вона могла б заробити більше. Ми все-таки на якийсь ми знайшли компроміс. Не повністю задовольнили всі її вимоги, але частково. В результаті її і це не влаштувало, вона отримала половину суми, захотіла багато більше, почала вимагати моральну компенсацію, не могла визначитися чітко, скільки коштує ця моральна компенсація. І в той момент ми зрозуміли,
що це називається шантаж. Коли ми зрозуміли, що це є чистої води шантаж, ми вже далі не наполягали, вона припинила участь у шоу, і ми припинили зйомки. Ну, що показово, Канада і Україна, яке життя, якість життя, так, в брорах сім'я, так, і людина, яка психічно не витримала навантаження умов, в яких живе наша українська сім'я. Руслан, я би не сказав, що там були якісь надзвичайні умови, вони були типові і досить непогані умови, як для України. Так що тут у мене совість чиста, що в Україні дуже багато сімей живуть в набагато гірших умовах. Тут не може бути ніяких претензій. Це звичайні стандартні українські умови. Я би сказав, що вони не набагато відрізняються від тих умов, в яких живе Сабріна в Канаді. Тому що я був в Канаді, ми знімали в її квартирі, власне, там розгорталися ще більш драматичні події. І ми вирішили не приховувати цього, просто у програмі сьогодні розповісти про все, як воно було. А там був справжній детектив. Дивіться, обов'язково буде цікаво. Все насправді це так життя. І нічого там акторського немає. Анатолію, я думаю, що коли йдеш по вулиці або заходиш до себе в будинок, і сусіди, і громадяни, які тебе бачать, питають: Анатолію, куди здавати свою дружину? Як? Де проходити кастинг? Розкажи, як цей процес відбувається. Саме так, здавати. Відбувається по-різному. Кажуть, якщо мені привезете таку і таку, я кажу, що ми на замовлення дружин не міняємо.